На зустрічах з керівниками Міжнародного валютного фонду у Торонто Зеленський пообіцяв розпродати українські чорноземи, віддати їх міжнародним корпораціям за безцінь. Іноземні латифундисти не дбатимуть про родючість нашої землі, не нестимуть відповідальність за соціальний сектор, лікарні, дитячі садки, школи, ФАПи, освітлення, дороги. Їм не цікаво, їх не турбує, що залишиться у спадок нашим дітям. Спочатку вони придбають паї за безцінь, потім виснажать ґрунти технічними культурами, не дотримуватимуться і не забезпечуватимуть сівозміну. І в гонитві за високою урожайністю використовуватимуть вбивчі гербіциди та інші заборонені хімікати. Так триватиме кілька років, але вже через певний час колодязі будуть отруєні пестицидами у ґрунтових водах. Трава на пасовиськах перетвориться на горілу солому. Бджоли вимруть, корів ніде буде випасати, а мальовничі ріки перетворяться на безрибну пустелю. Такі приклади вже є. І таке майбутнє готує для нашого села і для нашої країни Зеленський із його політикою продажу землі іноземцям. Такою буде неймовірна плата за продаж землі іноземцям, якщо ми програємо цю битву. Мертві ріки, отруйні колодязі, худоба без пасовиськ і діти, українські діти, без майбутнього. Іноземні латифундисти і корпорації саме такого майбутнього хочуть нашим дітям і онукам. Я і моя команда не хочемо. Тому ми боремося за українського селянина і за українського фермера. За те, щоб український селянин обробляв землю, на якій живе, на якій виріс. Саме він має господарювати на українських ланах, а не прийшлі запроданці і негідники, гнила душа яких не коштує і грудки нашого найкращого чорнозему. Саме тому ми виборюємо дотації для фермерів і одноосібників, щоб забезпечити для них максимально дешеві кредити на придбання сільгосптехніки, вигідні умови оренди паїв через Державний земельний банк, який викуповуватиме землю за ринковими високими цінами, прямі і чесні дотації на худобу, дотації не агрохолдингам, не олігархам, які потім купують вертольоти, яхти і літаки, а одноосібникам, звичайним селянам, звичайним фермерам. Не латифундистам і іноземцям, а нашим, своїм, рідним селянам. Бо наші люди дбатимуть про землю. Бо наші люди люблять рідну землю, цінують кожну її сотку, любитимуть кожен гектар, бо знають, що ця земля годувала українців тисячі років і годуватиме ще тисячі років. Ми змусимо державу контролювати використання земель, щоб було що залишитись нащадкам. Ми, команда Ляшка, боротиметься за нашу українську землю до останнього подиху. Ми збережемо українську землю для майбутніх поколінь, які житимуть у заможному і багатому українському селі, в достатку і в щасті. Українці, ці вибори – це битва за землю. І ми її обов'язково виграємо. Слава Україні і слава українському селу! Дякую за